В московській міській лікарні передали два апарати ШВЛ та чотири електричні ліжка. Останні мають декілька моторів і протипролежневі матраци. Усе для відділення анестезіології, де лікують хворих на коронавірус. Обладнання закупили за обласні кошти. Ведь самое главное, когда больной лежит месяц, второй месяц лежит под аппаратом ИВЛ, для этого необходимо, для того, чтобы не было, не развивались пролежни, для этого необходимо перекладывать таких больных, обрабатывать матрасы и их функционально массировать. Поэтому это вот такие многофункциональные кровати, таких кроватей у нас по области практически нет. На сегодняшний день у нас 7 пациентов с пневмониями, все обследованы, но, к счастью, они не ковидные. Апарати американського бренду. Кожен коштує 715 тисяч гривень. Ці ШВЛ розумні. Можуть самі визначати, яку вентиляцію легень треба робити пацієнту. Загалом закупили 49 таких апаратів і розподілили між лікарнями області. Для нас критично важливо підтримувати всі наші госпітальні бази, як і засоби індивідуального захисту, так і ШВЛ. По всіх містах, де у нас є госпітальні бази, вони поїхали.